Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. Сьогодні говоримо про програму «Доступні ліки». І сьогодні в наших гостях начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Наталю, раді вас бачити. Вітаю. Ну що, власне, ми знаємо, що цього року так програма медичних гарантій менша по бюджету, але обіцяють, і ви вже про це розповідали, що вона буде не менш якісною, а це буде ще більше, власне, в пріоритеті. Тож, про програму «Доступні ліки», як вона зміниться, і давайте в цілому нагадаємо, що це програма. Ну, програма «Доступні ліки» – це програма, яка поширюється на декілька видів препаратів для лікування серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, цукрово-нецукрового діабету, розлади психіки та поведінки, інші захворювання. І ця програма, вона почала працювати в 2018 році. І завдяки тому, що держава покриває видатки на цю програму, пацієнти, які мають хронічні захворювання, вони можуть безкоштовно користуватися препаратами для лікування тих хвороб, які я вже сказала. Зараз в програмі «Доступні ліки» 462 лікарських препарати, з них 142 повністю безкоштовні для пацієнтів, інші з невеликою доплатою. Якщо казати про статистику, ну от я подивилася, що всього за ці роки, поки працює програма, було сформовано 53 мільйона електронних рецептів. І з них саме 50 мільйонів – це була програма «Доступні ліки». Тобто ми розуміємо, що пацієнти користуються цією програмою, знають про це, але не всі, хто мають хронічні захворювання, дійсно використовують цю можливість. І якщо казати, ну, от саме про Дніпропетровську область, то за статистикою у нас 337 тисяч пацієнтів, які використовують електронні рецепти. І ну, я хочу інформацію донести до якомога більшої кількості людей, тому що ну, хоча і на аптеках є наліпки «Доступні ліки», і ми розповідаємо про це не один раз, але все ж таки бувають моменти, коли пацієнти не знають про те, що в них є така можливість, особливо це люди похилого віку, і пацієнти не знають, що додаються нові і нові препарати до програми «Доступні ліки», як, наприклад, наприкінці минулого року додались препарати для лікування хронічного обструктивного захворювання легень і для полегшення стану людей, які хворіють на хворобу Паркінсона. І от, власне, я стикалася з тим, що програма вже працювала, тобто ліки від хвороби Паркінсона вже були в реєстрі і можливо було отримати електронний рецепт на ці ліки, а пацієнти зверталися за допомогою, щоб зібрати волонтерські кошти або якимось чином допомогти літній людині, яка хворіє на цю хворобу. Тобто це не треба робити, тому що такі ліки є в аптеках за електронним рецептом, який повинен сформувати або сімейний лікар, або лікуючий лікар, ну там в залежності від того, за яким напрямком буде цей рецепт. Скажіть, будь ласка, от, чи відрізняються доступні ліки по містам, регіонам, десь більше якихось ліків, десь менше? Ви знаєте, є така статистика, що найбільш затребувані це ліки для лікування серцево-судинних захворювань.
І цих препаратів найбільше в програмі «Доступні ліки». 226 препаратів саме для лікування серцево-судинних захворювань. І якщо дивитися по регіонах, то немає ну, якогось там якихось скачків таків. Ми бачимо, що статистика використання електронних рецептів на певні групи препаратів, вона однакова в цілому по країні. Ми ну, спостерігали там перекос такий по інсулінах на початку війни, тобто було дуже таке навантаження на західні області. Зараз це вже ну, ситуація більш-менш стабільна, вона рівна по всій Україні. Якщо казати про інсуліни, так, є препарати, які повністю безкоштовні, і є препарати, які пацієнт може придбати з невеликою доплатою. Тобто, я хочу сказати, що, ви знаєте, деякі люди, вони зневірюються, вони кажуть, та, що там безкоштовного, все одно потрібно доплачувати. Так, як я казала, ну, 462 препарати взагалі і 142 з них повністю безкоштовні. Але доплата по тих препаратах, ну, там, де потрібно доплачувати, вона не більше, ніж 15% від вартості препарату. Ну, і я наголошую, що все ж таки пацієнт має право вибору. Ну, наприклад, якщо йому потрібний препарат там, для лікування серцево-судинних захворювань, в аптеці фармацевт він скаже, що ви можете придбати оце безкоштовно, а оце там з невеликою доплатою. Тобто не треба нехтувати такою можливістю. І все ж таки я закликаю, звертайтеся до свого сімейного лікаря, якщо ви маєте такі, ну, скажімо, проблеми, особливо якщо маєте хронічні захворювання, звертайтеся і дізнавайтеся у сімейного лікаря про таку програму. І я ще коротко хочу сказати про те, що з квітня цього року будуть електронні рецепти на всі рецептурні ліки. Це не означає, що зараз потрібно бігти в аптеку і закуповувати все, чим ви користуєтесь. Ні. На які ліки будуть електронні рецепти? У нас в країні є державний реєстр лікарських засобів. І всі ліки, які містяться в цьому державному реєстрі і підлягають відпуску за рецептом, це зазначено в ньому, вони будуть відпускатися за електронним рецептом. Це не програма «Доступні ліки», це введення електронного рецепту для того, щоб запобігти самостійному вживанню препаратів, як це у нас часто відбувається, коли там хтось хворіє, він звертається до сусіда, до подруги, до фармацевта, порадьте мені щось. Такого не потрібно бути, тому що ну, всі рецептурні препарати, вони повинні призначатися лікарем. Тому з квітня будьте готові, що ви отримаєте препарат в аптеці тільки якщо у вас буде електронний рецепт. Ще хотілося дізнатися детальніше по програмі «Доступні ліки». Так, частина лікарських засобів оплачується частково пацієнтом. Чи змінилося щось от стосовно цього плану? Ну, я хочу сказати, що в цьому році майже 5 мільярдів гривень виділили на програму «Доступні ліки», додали нові препарати.
оцей відсоток доплат, він не збільшився. Ну, тобто ми не підвищуємо відсоток, який люди повинні самі компенсувати за препарати. І знову ж таки, ви завжди зможете знайти ті препарати, які повністю будуть безкоштовні для вас. Треба, як я вже казала, звертатися до сімейного або до лікуючого лікаря, і можна подивитися сам перелік препаратів, вони є доступні на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ви можете побачити, якщо ви, наприклад, регулярно приймаєте такий препарат, то є сенс звернутися до лікаря для отримання електронного рецепта. Дякую вам. Чого б ще порадили так пацієнтам? Я хочу ще, якщо у нас є хвилинка, я хочу ще повернутися до електронного рецепту на антибіотики. Це антибіотики не входять в програму «Доступні ліки». Це, знову ж таки, є доступні ліки, а є електронний рецепт. На якихось препаратах вони, так можна сказати, перекрещуються, і можна отримати препарат безкоштовно. На інших препаратах, от як, наприклад, електронний рецепт на антибіотики, це виключно за гроші пацієнта. Знову ж таки, ввели у минулому році електронний рецепт, щоб запобігти цього самостійного лікування антибіотиками. Але от вже пройшло 7 місяців, і що ми бачимо? Статистика в січні. В нашій області виписали 12 тисяч рецептів на антибіотики, з яких погасили 466 всього. Тобто люди беруть рецепти, не розуміючи, на що вони їх беруть, якщо вони не звертаються в аптеку, щоб погасити цей рецепт і викупити. Це така проблема, до якої більш детально треба розглядати і пояснювати, що це не безкоштовно. Антибіотики за ваші власні кошти. І за рецептом. І за рецептом. Власне, ще окремо обов'язково поговоримо детальніше про антибіотики, які відпускаються, так, за рецептом, чому це потрібно і так далі. На сьогодні, начебто, все роз'яснили. Дуже дякую вам. Дякую. Я нагадую, що ми спілкувалися з начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту ЕЦЗУ Наталією Шулікою про програму «Доступні ліки». Я дякую також вам за увагу. З вами була Анна Харванчук. А зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».